зараз. Це я їду додому, блядь. Боже, прям бомбу шампу ладно закупив. Сильно ж не полічу ти знімаєш. Да, да, блядь. Опусти телефон. Просто опусти, і хай він сам собі знімає. Ви ж бачите, що, блядь? Став на коліна. Так хуйня, що ти побачив, блядь. Пропало коліно. Надо ходок потім у тебе тут. Не похую тобі це. Не роби цих хуйні. Хую буває боля. Похую йому. Все, хорошо, да. Рубін, а де там 200-й, з которого нам хотят передати? Ось там, наш 200. Я не понял, наш 200. Сука, мудаки, блядь, так бы пить ебал очередь, что они бы обсрали, знаю, блядь. Я тебе показал, что ты просто сейчас не выставишься.